Вітаю всіх, хто любить малювати. І це відео буде сьогодні в першу чергу для тих, хто готується до іспитів, до вступного іспиту у вищі навчальні заклади. Буде у вас, наприклад, завдання намалювати гіпсову голову. Ось, малюнок гіпсової голови на іспиті. В чому різниця між малювання в таких студійних умовах гіпсової голови і малювання на іспиті? Перша відмінність – це дедлайн часу. Тобто у вас буде дедлайн часу, у вас буде певне обмеження в часі. І це дуже часто є такою причиною того, що абітурієнти роблять дуже багато помилок, тому що поспішають. Наприклад, ми на прикладі такої гіпсової голови, ось вона стоїть. Ось така у нас буде жіноча постать. Голова гіпсова. І, наприклад, ви прийшли на цей іспит, і вам необхідно її намалювати, наприклад, там за 6 годин, чи за 3 години, я не знаю, там хто які дедлайни встановлює, але це ж таки буде певний дедлайн. По-перше, перша моя така для вас буде порада, це ніколи не дивитися на час. Тобто не треба дивитися на час, не треба поспішати, не треба малювати, озираючись на когось, так, необхідно робити свою роботу систематично і, головне, без помилок, починаючи з самих перших етапів. Тобто ви приходите на іспит і чітко повинні знати, що вам робити. А робити вам необхідно наступне. Перше, ви сідаєте на ту позицію, на яку ви сіли. Якщо є можливість її обрати, ви її обираєте. Якщо немає можливості, так воно і є. Сіли, і ви оцінили, яка у вас позиція. Уважно подивились на натуру і знайшли її характерні якісь особливості. Перший етап ваш, необхідно закомпонувати ваш малюночок, і я тут раджу вам, оце ваш лист, да, от ваш лист для іспиту, і вам я раджу першим ділом, зараз я так тут камеру підійму, щоб вам було видно. Першим ділом ви робите форескізик. Що ви в цьому форескізику вирішуєте? Ви вирішуєте питання композиції, значить, компоновки. Ви розміщуєте цю голову, і ви таким чином розміщуєте, що ви бачите, як вона вам відкривається, ця голова. Рух шиї, рух голови, бюст, як він іде. І ви дивитесь, яка буде величина цієї маси у вашому листочку. Тобто це ваш листочок, і ви бачите орієнтири масштабу вашого майбутнього малюнку. Тобто ви там нічого не вимальовуєте, там ніяких очей, там ніяких там волосся. Ви тут вирішуєте питання розміру вашого зображення у вашому листочку. Тобто це питання композиції, компоновки. І уже тут у форескізику ви можете зловити ті самі напрямки руху голови, шиї, бюсту і так далі. І ще цей форескізик, він вашим, скажімо так, екзаменаторам, ті, хто будуть у вас приймати іспит, він буде говорити про те, що ви в темі, що ви людина, яка знає, що робить, що ви дійсно шукали композиційне рішення. Так? Тобто, якщо у вас є цей форескізик, то це означає, що ви орієнтуєтеся, що ви робите. Наступний етап – це, по-перше, це вам необхідно робити. Тобто, якщо ви цього не робите, і ви одразу там починаєте поспішати, малювати, що вам там подобається, там, чи з носа, чи з губ, там, і так далі, то у вас шансів, що ви зробите все добре, буде мало. І, тим паче, наприклад, є такі люди, які, такі у них є обдарованість, вони можуть змальовувати дуже класно, чітко, схоже, але не відчувають цього формату. Я сам бачив, як малюють на іспитах абітурієнти, роблять непоганий малюнок, як скетч, дуже непогано все, але він отакий, він маленький.
Тобто такий от формат, а голова, грубо кажучи, десь таку масу займає все. І тільки за оцю помилку можуть навіть і два вліпити. Ну, тобто, це якщо п'ятибальна система. Тобто перший у вас етап – це ви знаходите розмір. Да? При тому, що ви завжди, ну, я вам раджу, щоб ви все ж таки місце зверху у вас було трошки менше, ніж місце знизу. Тобто і зараз от ви те, що ви знайшли на форескізіку, ви переносите на ваш листочок. От, наприклад, ваш листочок, і ви дивитесь, ага, десь отак, тут буде десь бюст закінчуватися, тут буде десь голова, навіть можна її трошки вище. Ось оця ця величина, ви задаєте зараз її самі. Це висота вашої всієї оцієї конструкції гіпсової. Да? За що йде, значить, мова? Зараз я ще раз показую. Це оця висота. Ось вона. Від основання бюста до верхівки, там, до самої верхньої верхівки голови. Да? Ну, до оцього ось завіточка волосся. Тобто, от, наприклад, це у вас буде найвисока оця, ну, цей розмір буде, да? Ось, ви його намітили у себе на папері, а далі ви вирішуєте, от, наприклад, за що вам треба зачепитися. Вам необхідно розділити вашу натуру, зараз ще раз ми на неї подивимось, розділити вашу натуру, з яких частин вона основних складається. А ми бачимо, що складається вона у нас з голови, з шиї і з бюсту. У нас є от бюст, да? Тобто із трьох частин. Тепер дивимось, яка з них найбільша. Найбільша з них – це голова. Ну, дійсно, тобто голова. Я думаю, що не буде жодної гіпсової голови, де буде голова, наприклад, ну, не більша за всі частини. Ну, можливо, там є такі бюсти, як Піфагор, там, що може бути грудна клітина, от, або Венера, де повністю грудна клітина ну, є, то там можуть бути, да, сперечання розмірів голови з бюстом, але по класиці, то голова завжди є більшою. От. І ви, і от, ось оцей розмір голови. Да. І от, наприклад, мене цікавить знайти мені відстань між кута бюста до підборіддя, оця відстань, і, наприклад, скільки вона буде, ага, від підборіддя до чолки, грубо кажучи, до чолочки. От, ну, там трошки нижче. І у нас ще залишається волосся. Да? Ось воно. А давайте поміряємо, скільки у нас волосся вміщується у всю висоту. От зараз будемо міряти, наприклад. Я маю на увазі ось оцей розмір волосся. Раз, два, три, чотири, ну і там майже 5, там 4,9. Да? Давайте розділимо на 5 частин у нас отут на нашій роботі. Тобто бачите, що, ви, що вам необхідно буде робити. Тобто ви робите це на перших етапах, ви робите цю роботу. Ви нікуди не поспішаєте, ви не дивитесь на час. Ви робите, це зараз я те, що вам розповідаю, це фундамент вашої, значить, роботи. І не тільки для тих, хто складає іспит. Це так малюється будь-яка голова, коли ви малюєте її з натури. От. І ну, я, значить, нашу цю висоту зараз ділю на 5, наприклад, на 5 частин. От на 5. Да? Так, раз, два, три, чотири. От, ну, там десь на 4 йде якраз. Раз, два, три, чотири. І там... І трошки не вистачає до 5. Ось оце у мене буде оця частина, це буде у мене тут буде десь чолка починатися. Тобто це у мене буде оця величина, це буде волосся. Далі я розділяю оце навпіл, оце розділяю навпіл, і це у мене буде, грубо кажучи, десь підборіддя. Бачите? Тепер ми дивились на натуру і бачили, що наклончик голови, ось, бачите, от на, ось уклін голови йде отак, шия у нас іде в цю сторону, отам ще значить, спинка тут ще у нас підключається, да? І от іде бюст. От такий якийсь рух, бачите, от у нас голова, ось шия, ось у нас циліндр, да, цей. Голова йде в цю сторону і бюст отак іде. Тобто у нас виходить отакий рух є певний.
Що ми робимо далі? Тобто ми, значить, нахиляємо нашу голову, і ми рахуємо, що у нас голова, це у нас тут буде, значить, чолочка, так, то десь голова у нас без волосся буде десь ось тут. Ми ще ж дамо масу для волосся ще трошки вище над черепом, так, над головою. От у нас іде розмір голови, грубо кажучи, без волосся. Це буде місце для чолочки, ось чолка, і тут десь буде йти оце волосся, так. От у нас голова, і вона буде у нас під наклончиком. Таким чином десь, да? Можливо, навіть її, враховуючи, що вона у нас буде нахилена, то її, я думаю, що краще навіть буде її нам в цю сторону змістити. Бачите, що зараз вирішується? Дуже, дуже важливе питання. От в цю сторону я її зміщую. Бо у мене буде рух шиї іти сюди, і у мене зміститься ось і маса трошки в цю сторону, тому я з запасиком трохи роблю отакий рух. Ось у нас іде голова, наприклад, да? Ось вона у нас пішла голова. Ось тут десь чолочка буде йти, волосся, тут саме волосся. Шия, ми вставляємо шию, ось пішла шия. Тут будьте уважними завжди, бо шия це дуже часто бояться і малюють її дуже рівною, а насправді там є певний рух. От, шия десь має отакий у нас розмір, підключається трапеція і бюст. Ось іде у нас бюст. О, ось кут у нас іде, трошки бачите, ми нижче трошки тут зійшли. І от таким чином у нас буде складатися бюст. О, можемо зараз переміряти. От раз. А ну-ка. Ну, десь так воно і є, бачите? Те, що ми міряли, так воно десь і є. Волосся, скільки частин у нас влазить. Все ми перевіряємо, міряємо. Раз, два, три, чотири. Ну і там майже п'ять, так? От. Тобто, от ви зараз закомпонували, дивитеся, да, чи все добре, чи все вас влаштовує. Якщо ви дивитесь, у вас є якісь сумніви, ви бачите, що можливо можна ще її сунути сюди. Значить, не полінуйтеся, зробіть це одразу. Тому що якщо ви зараз після цього етапу почнете вже йти всередину, вимальовувати там очі, ніс там, так далі, то вже буде пізно це все міняти. Це як з будівлею. Да? От ви от будуєте будинок, якщо ви вже там залили фундамент, вирили вже, да? Вже яму для фундаменту, і тут вдруг ви раптом бачите, що вам би хотілося щось розширити, то коли вже залили бетон, почали сваї гнати, то ну що вже переробляти пізно. Тому і тут будьте, якби тут ці етапи, це перші півгодини десь, так? Ну, може у когось на це вийде і більше часу. Зараз я за це скажу, за час, щоб ви не робили помилок. От. Але це фундамент, це найголовніша робота, яку ви зараз будете, яку ви робите в цьому іспиті, це можна сказати, що це найголовніша робота, я би так сказав. От. Тому що декому здається, що там головне то гарний штрих, там гарно там якось губи намалювати, нічого подібного. Головне це оця ось побудова. Ось, як ви все це знайдете. І після цього ви можете вже там знаходити такі якісь приблизні форми, там, да, як іде волосся, там, от, це все ви робите якби приблизно такими шукаючими, да, такими рухами, шукаєте масу. До речі, на рахунок там локонів у цих волосся, не звертайте так дуже багато там уваги на це. Ніхто не буде там придивлятися на іспиті, чи так той локон йшов, чи він має таку форму, чи він там десь загнувся не так. Ні. Всіх буде на іспиті буде турбувати всіх ваше
вміння компонувати, розміщувати, вибудовувати, щоб у вас, значить, не розвалювалася ваша робота, щоб у вас обличчя було анатомічно побудовано. Схожість десь вона також важлива, але не так, як вміння все побудувати, скажімо так. Бо штриховку і схожість – це навики, які можна прокачати, які можна розвинути. А у вас, як в потенційному студенту, як абітурієнту, який готується бути студентом, цікавить тих, хто хоче вас взяти на навчання, чи можете ви бачити зображення, розміщувати його, компонувати його. Оце їх більше цікавить. А все інше, там штриховка, то вже такі деталі, які, якщо і підсилять вашу роботу, то це добре, але якщо ви не встигнете це показати, то не буде дуже це якось негативно впливати на вашу оцінку. І от після цього етапу, коли ви знайшли нарешті, вам все подобається, ви бачите, все добре, да? Ось у вас іде от наклончик голови, шия пішла так, бюст пішов так, ви дивитесь і починаєте, тільки після цього, коли ви впевнилися, ви починаєте шукати, наприклад, лінію очей, да? От напрямок. До речі, бачите, що якщо голова нахилена, то у вас буде і ця ось лінія, вона буде також нахилена, вона не буде йти отак рівно. Тобто йде такий легесенький наклончик, що вам зараз буде здаватися, що дуже високо лінія очей, а насправді вона не висока. Ось десь отут черепна коробка у нас закінчується, і міряємо. Раз, все чітко, бачите. Бровки десь будуть отут, вище, ніж очі, да? Ви намічаєте, де будуть бровки. Ось, і ви бачите маса лобіка. Лоб, оце лоб, да? І якщо ми будемо зараз міряти, наприклад, масу лобіка з волоссям, то ми побачимо, що волосся більше, ніж маса лоба. Ось ми зараз будемо міряти. От міряємо. Ось у нас лоб. Від бровей до зачіски. І бачите, аж куди. А ще у нас же ж ось де. Тобто більше. Тобто так і виходить, що десь у нас маса лоба. Десь ось вона. Від бровей, бачите, до сюди, і ще плюс оці гульки там і волосся, що ще зверху дає нам оцю масу. І після цього ви можете вже знайти оцю розв'язку ось обличчя, це перенісся, і вставити напрямок носа. Це дуже важливий такий етап, тут не помилитися і знайти довжину носа. От. Знаходити довжину носа, можете переміряти, значить, відстань від кончика носа до перенісся, від перенісся до зачіски, там вони можуть бути майже однакові. Це все ви робите, міряєте, не поспішаєте там вимальовувати там якісь ніздрі, да, там так далі. І так далі. Потім ви знаходите там, наприклад, лінію рота, дивитесь, да, там губки. Верхня губка, це все ви робите так приблизно, нижня губка, ось, да? Підборіддя. От. Я ж кажу, що це ви зараз робите так приблизно. Тобто ні в якому разі там, там сильно на олівець там не тиснете. Так? Так, знаходите площину оцю бокову, де йде вилиця і щелепа, ось вона, да, тут десь бровка у нас закінчиться, ось, тут десь бровка, і вставляємо, знаходимо розмір очей, от десь тут йдуть у нас очі раз, і тут йдуть очі два, тобто ви тільки намічаєте, розумієте, тобто там дуже сильно не вимальовуєте, а намічаєте, от. І коли ви намітили і бачите, що у вас більш-менш все там влаштове, можете десь дати якісь начальні там падаючі тіні, десь можете вже дати тона. Ось там десь отак трошки можете видати тону. Ну, уважно дивіться, де йде тінь, де йде власна тінь. Дивіться, наприклад, от зараз, якщо я поверну камеру, ви побачите, що, якщо ви зараз уважно подивитесь, то ви бачите, що
вся шия більш-менш сіра, значить, обличчя світліше, ніж вся шия. Бачите, шия вся така, як сіра. Бюст у нас знову йде на висвітлення. Тобто бюст і обличчя десь по світлу, десь вони там, значить, світлі, а шия у нас у сірій зоні. Тобто це ви також все враховуєте. Після цього всього ви можете окультурити ваш малюночок, там зайві лінії там витерти. От, наприклад, я зараз у ці лінії там, ну, починаю витирати і починаю обережно там, да, тоненька лінії, десь вже можу її там розтягувати її в тон, десь можу, знаєте, отак, так легесенько можу починати розтягувати лінію в тон, щоб у мене не було таких контурів, да, таких ліній грубих, таких проволочних ліній. І починаєте вже там накладати тінь. Грубо кажучи, тут у мене щось там на досточці якась така. А, і ще, за пальцем. На іспиті не розтирайте пальцем, за це можуть реально знизити вам бал, тобто тут пальцем краще не розтирати. І далі будуть у мене поради вже до вас, тобто я тут малювати вже не буду, я буду тільки вам розповідати, чого вам іще не робити, а що робити. Значить, от коли ви це все зробили, далі я вам раджу все ж таки відпочити. Тобто ви повинні відволіктися, вам необхідно хвилин 10-15 просто абстрагуватися, подивитись десь у віконце, можливо, там, телефоні щось, я не знаю, просто щоб ваше око відпочило, і ви потім через 15 хвилин, 20 хвилин, ну, 10 хвилин, добре, подивилися свіжим оком на ваш малюнок, на натуру, порівняли, де вам щось не подобається, ви все це виправили, ви все це уточнили. І ще ж тут який є нюанс. Ви не дивитесь на своїх конкурентів нікуди. Ви не дивитесь на інші роботи. Ви ні в якому разі не дивитесь, хто скільки намалював. Чи він вже штрихує, а ви тільки малюєте малюнок. Це все вас буде збивати з пантелику. І якщо психіка у вас, ви нервуєте, ви не впевнені у собі, то ви можете просто наламати дров. Ви будете гнатися за кимось, або можете копіювати чиїсь роботи, дивитися, ой, як у нього класно, а у нього може бути помилка, чи може бути в його ракурсі це так, а у вашому ракурсі це буде недоречно. Тому ви слухайте тільки себе, не дивіться на когось. Це вам, я все це вам розповідаю, ну, зі свого власного, скажімо, досвіду. От, тобто ви робите паузу, ви відпочиваєте трошки, наприклад, по півгодинки ви малюєте, потім ви відпочиваєте. Що стосується малювання штрихами? Коли ви більш-менш ви зробите роботу, якщо ви будете все робити поетапно, вірно, не розхоложуючись там на якісь там дрібниці, то ви побудуєте за цей дедлайн, ви побудуєте весь малюнок, ви зробите більш-менш там всі там, ну, там риси обличчя, локони там якісь покажете. От на рахунок локонів не треба, ну, гнатися за всіма локонами, не треба вимальовувати всі локони, які ви там бачите. Вам необхідно лише, ну, там, обрати декілька локонів тут. Ну, переважно це ті локони, які знаходяться до вас близько. Ні в якому разі не вимальовуйте локони в тіньовій частині. В тіньовій частині все робіть отак загально якось. От. Так само на світлі не робіть там ніяких дрібниць. Тобто я ще раз кажу, за локонами ви обираєте декілька локонів, їх відпрацьовуєте, але так, щоб вони не виділялися дуже сильно. Да? Що вони є, а навколо нічого немає. Необхідно їх так грамотно в масу волосся вписати, скажімо так. І на рахунок штриховочки. Тобто, я впевнений, що, ну, рідко у кого, ну, рівень штриховки у абітурієнтів є на високому рівні. У вас він може бути середній і нижче середнього. Можливо, є якісь винятки, що у вас дійсно гарна штриховка. Але я ще раз вам кажу, що на вступному іспиті нікого не цікавить ваш рівень штриховки, бо всі розуміють, що цей навик, він наживний. Тобто ви, коли будете вчитися, ви будете малювати багато, і ви будете штрихувати на третьому, четвертому курсі, хочете ви цього чи не хочете, ви будете це робити більш-менш якісно. Тому за штриховку вас бал вам сильно не підтягнуть.
І дуже часто роблять помилку, коли починають штрихувати дуже сильно, штрихують всюди. І оця солома, там решотка, ви цією соломою можете, навіть іноді навіть збивають малюнок навіть. І я вам так скажу, такий секрет, не секрет, може хтось і це знає, чи здогадується, чи чим менше ви заштрихуєте, тим менше ви зробите помилок. Тобто, чим менше ви поспішаєте, тим менше ви робите помилок. Чим більше ви поспішаєте, ви робите більше помилок. Тобто ви собі ворог. Тому тут за цією логікою вам краще щось не допрацювати, десь щось не доробити. Наприклад, фон десь дуже сильно не включати. Там можна фон там, ну, десь клаптиком там, зі сторони тіні дати, і десь тут можна, там, де вам вигідно підкреслити світло, форму, да, ви можете десь включити фон. Але не треба там ото сидіти. Повірте, я бачив багато робіт, коли абітурієнт повністю заштриховував і стіл, і фон, а йому ставлять оцінку задовільну. Кажуть, що ви зробили багато роботи, але ви, наприклад, не розібралися тут, ви тут, тут наробили помилки в пропорціях, і навіть анатомічні є там помилки, у вас там око велике чи ще щось. А штрих, ви багато часу ви приділили штриховці. Тобто краще хай це буде виглядати, що ви просто не встигли заштрихувати, але ваша робота, вона на правильному йде шляху, ви все вірно робили, просто вам не вистачило часу. За це вам оцінку ніхто не буде там, змінювати. Але якщо вони побачать, що ви витратили часу дуже багато на на штриховку, де вам здається, що ви там, там міга круто це все робите, але не вирішили питання ні в композиції, ні в побудові, анатомічних питаннях, то будуть питання вже до вас, і це будуть зменшення і тих балів. Отакі поради, які би я хотів, бо я просто знаю, зараз починається липень, пора вступних іспитів, можливо, це відео комусь такий буде як поштовх, чи просто буде така порада, я не знаю, чи вам хтось розповість про це, просто вам зі свого досвіду я хочу вам це сказати. І не поспішайте, не нервуйте, ніколи не дивіться на час. Робіть все, як ви робите там, як ви робите це зазвичай. Від ваших нервів, від вашого цієї суматохи, суєти, нічого краще не буде, це точно. І завжди ви, коли ви зробите вже лінійний малюнок, перед тим як будете накладати тіні, завжди подивіться на натуру уважно. 5 хвилин її вивчить, нікуди не поспішайте. Вивчить, які тіні у вашій натурі найтемніші, які найсвітліші, де світло найяскравіше, де не таке яскравіше, де сірі зони і так далі. От, наприклад, ми бачимо, що тінь за носиком, да? Ось і така яскрава йде, ось тінь там, де у нас верхня губка, де нижня губка, да? Тобто от в цьому місці у нас отакі йдуть такі ось активні тіні. Тінь оця у нас може бути така, да? Передньому плані. Але коли ми дивимося на пріоритети, що у нас в нашій роботі важливіше? Оцей кут скучний, нецікавий, чи обличчя? Вже ж обличчя. Тому акценти ви робите на обличчі. А тут, навіть якщо вам здається, що тут дійсно різко, ви робите різко, але не так різко, як, наприклад, ось тут на обличчі. Так? Дивитесь, де які тіні, да? Дивитесь, де найяскравіше світло. Ось отут, тут, да, ось тут, десь ось тут. Розбираєте, де у вас будуть світла на волоссях, де тіні на волоссях. Порівнюєте ці тіні з іншими тінями, щоб у вас не було так. От, наприклад, бачите, що ця тінь над оком,
не така темна, наприклад, як під нижню губою, чи як тут. Це ви все порівнюєте, це все ви робите. Сіра зона отут зверху йде, да, і десь отакі, там ідуть сплески ось тут, да, отакого світла. Тобто ви 5, навіть 10 хвилин ви на це витрачаєте, ви просто вивчаєте натуру, і да, навіть хочете, можете собі навіть позаписувати в блокнотик свої якісь думки, де ви що, де ви там, ну, там розбираєте в тональності. Тобто перед тим, як ви це все розібрали, ви починаєте штрихувати, починаєте набирати з найтемніших тіней, набираєте їх поступово, щоб не перетемнити, бо ви штрихуєте гіпс. Гіпс не любить жирного тону, тобто я вам раджу для штриховочки заточений дуже гострий олівець, аж Б і не більше. Тобто Б ви можете потім використовувати для якихось акцентів, де, якщо у вас буде на це час. От. І от така вам порада. Тобто я думаю, що більш-менш те, що я хотів вам, ну, показати, розповісти, я це зробив. І якщо ви готувалися дійсно до іспиту, то я вам раджу перед іспитом день-два просто відволіктися, почитати щось таке, подивитися, який улюблений фільм, побути з сім'єю, більше десь, ну, гуляти на повітрі і не накручувати себе. Тобто вам необхідно показати все, що ви можете, але без фанатизму, щоб ви не наламали ніяких дров. От. Бо це дійсно дуже часто жалко, так, ну, шкода, що так буває, що бувають набагато, ну, якби набагато могли би краще б намалювати, але заважають отакі якісь психологічні моменти чи просто відсутність досвіду. Бо малювання на іспиті, малювання в студії просто так, це все ж таки різні речі. Ну, інколи людям просто не вистачає якоїсь психологічної, якоїсь такої стабільності і впевненості. Ну, все. Ті, хто будуть здавати екзамен, я думаю, що може хтось з таких дивиться це відео, то бажаю вам успіхів. Ті, хто просто подивився це відео до кінця на цю тему, кому було цікаво, то, можливо, ви колись будете здавати такий іспит. Чи просто для цікавості, для такого, скажімо, різноманіття інформації, вам також було це цікаво, я сподіваюся, бо, ну, це не простіше, ніж там складати іспити з математики чи ще чогось. Тут, скажімо так, своя математика і свої нюанси. Ось. Ну, на все добре. До побачення, до нових зустрічей.